Вітаю вас, друзі, як завжди, ці політікаві розмови з важливими людьми або важливі з цікавими. Сьогодні, безумовно, буде одна з таких, тому що у нас сьогодні дуже цікавий, крутий гість, ну він такий завжди, але сьогодні, як то кажуть, особливо, ну я так завжди кажу, але ж воно так дійсно і є, насправді, тому що насправді ми будемо обговорювати тему, яка, звісно, може здається не настільки важливою, як ситуація на Покровському напрямку, як ситуація в енергетиці, як те, все-таки, яких саме кадировців убивав татарів і так далі, але насправді питання дуже важливе. Чому? Тому що питання з кібербезпекою, якщо не всі ще зрозуміли, наскільки це важливо, ну, сподіваюся, що кейс з таким витвором, на мій погляд, російських спецслужб під назвою Telegram, він дуже важливий. Ну, і плюс ми сьогодні обов'язково зачепимо тему взагалі того, як відбувається діджиталізація в нашій країні, нашої любимої дії, пана міністра Федорова. Ну, у нас в нашій країні тільки одна людина, яка на ці теми може фахово багато чого сказати. Тому що ця людина колишній співробітник відповідних департаментів Служби безпеки України, Збройних сил України, людина, полковник запасу. Ну, а головне, що це дійсно кіберексперт. І ти, коли ти говориш це слово, це не для того, щоб якось, типу, красивості придати. Це реальність. І все це пан Костянтин Корсун. Вітаю вас, пане Костянтине. Вітаю. Правильно все сказав у ваших регаліях, нічого не придумав? Далеко не все, але нічого хибного. О, бачите, як треба вміти сказати. Ну, окей. Ні, ну жарти жартами, але дійсно дуже цікава ваша точка зору з того, що зараз відбувається. От я прямо зараз читаю, Associated Press повідомляє, що прямо зараз Павла Дурова везуть в суд французький, і побачимо, що він там присудить цей суд. Ну то таке. Спочатку просто дуже цікава ваша точка зору на те, що відбулося зараз з Дуровим. Це взагалі що? Тим більше враховуючи, що він тут заявив, що нібито, по-перше, у нього французьке громадянство, по-друге, що нібито його Макрон запрошував і так далі. Це що взагалі таке? Це Франція, хоч, коротше, поясніть. Це дуже цікаво, може, ви зможете пояснити. Ну, дивіться, я, як на мою думку, так, це події, які мали статися рано чи пізно, вона сталася ось просто зараз. Вона, я чекав її раніше, можливо, вона б сталася пізніше, але не можна серед усіх соцмереж і усіх месенджерів, усі модерують контент, усі якось там співпрацюють, усі видаляють ось відповідні, ну, абсолютно заборонені речі, там наркотики, там розчлененка якась, ще щось таке. А терористи там користуються. І, ну, ми говоримо про контент. Так ось єдина соцмережа, а Telegram, по суті, це більше соцмережа, тому що як месенджер він ніякий, він найслабший з усіх існуючих у світі. Ну, як, з якої точки зору? Багато хто вам каже, що він дуже зручний. Він ось до цього повернемося, що зручність і безпека – це завжди, знаєте, абсолютно різні речі. Взаємовиключення, скажімо так. І завжди треба мати баланс. Та ладно, сигнал зручний такий самий. А в чому проблема з сигналом? Я не розумію. Я дуже все скільки років користуюсь сигналом і прекрасно, ніяких… А у вас є власний сервак? Нема. Ну все, значить тоді ви не справжній кіберексперт, закінчуємо ефір, нема про що далі говорити. Я жартую. Да. Так от, з Телеграмом, він один був такий, який ось абсолютно не реагував на запити якихось різних держав, який не видаляв цей контент. Більше того, Дуров завжди пропагував, що він за абсолютну свободу слова. А, ну, ми ж розумні дорослі люди, да, принаймні ті, хто нас слухає. Так? А ми ж розуміємо, що абсолютної слова свободи бути не може в принципі, а свободи слова також. Тому що в тому ж радіоефірі чи на телеканалах є, там не можна певні слова казати. Обсценна лексика і так далі. Це саме обмеження. Тобто тут свобода слова, вона обмежується. Да? Не можна щось показувати таке, що може дивитися діти, наприклад, і так далі. Тобто ось ці заяви про свободу слова, ну, це маніпуляції насправді. І вже багато років багато країн стикалися з купою проблем, пов'язаних з Телеграмом. Конкретно. І тому ось нарешті дочекалися, що Дурова затримали. З приводу цього є, ну, з того, що я бачу найбільш обговорених, три версії, чому так сталося. Тому що з 21-го року був виписаний ордер на його затримання. З 21-го року? З 2021 року. Саме у Франції? У Франції. Франція виписала ордер, і він був актуалізований там за годину чи за 15 хвилин до його прибуття. Він не міг про це не знати з 21-го року, не міг не знати. Тому або
він думав, що він занадто великий, too big to fail, що не посміють. Друга версія, що у Баку, звідки він прилетів, його російські куратори якось на нього перенадавили. Чи погрози якісь були, чи неприйнятні вимоги, віддай телеграм, чи продай, і так далі. Він перелякався і свідомо поїхав здаватися. Угу. І третя версія, ось ви про це натякнули, що хтось з дуже високих посадовців у Франції пообіцяв йому, що ти прилітай, ми поговоримо, все буде нормально, ніхто тебе не чіпатиме, але не сталося так, як гадалося. В принципі, і ми дізнаємося, що це було, ну, я думаю, ближайші кілька місяців, в залежності від того, що відбуватиметься у Франції, у суді, з слідчими, явно ж будуть зустрічі із спецслужбами, і, як каже наш президент, off records, да, скоріш за все, але не про це. Да. Ну, тобто, відповідно, на Росії паніка одразу сталася, там говношторм, вибачте, всім чиновникам наказали видалити свої переписки з телеграму. І ось ця ситуація навіть для мене була несподіванкою, тому що я, мабуть, один з найбільш затятих супротивників телеграму багато років. Я вже, ну, роки 3-4-5, мабуть, розказую людям, що чому не можна користуватися телеграмом з різних причин. Ну, в принципі, то російський продукт і технічна реалізація. Тобто технічна реалізація тому, що він зручний, швидкий, але він не шифрує канали. Відповідно, а шифрування воно уповільнює завжди. Так. Трафік. Тому він це був свідомий вибір, такий більш популістський, я б навіть сказав. Швидкий, зручний, удобний, там всякі смайлики і все таке, багато функцій різних. Ну і плюс, не забуваємо, чому, ну, я довго думав, чому ж в Україні воно стало таким популярним. А оце окреме питання, пане Костянтине, чекайте. Ладно. Ні, та безумовно, ну, тому що воно почалося, ну, мені здається, давайте тоді вже знову відновимо порядок подій. Перше, я пам'ятаю такий от реальний вибух телеграму, це десь кінець 18-го року, якраз під момент, коли, до речі, Володимир Зеленський почав висуватися в президенти. Ну, я не знаю, чи це поєднані речі, чи просто тому, що воно з Росії почало йти. Але мені здається, от реально в моду по-справжньому, воно війшло з моменту, коли Зеленський став президентом. І тоді кожна собака, особливо яка мала стосунок до влади, вважала за просто необхідне завести собі анонімний телеграм-канал. Ну і просто це вважалося з правилом хорошого тону. Там, згадайте, всі ті темні рицарі, Дубінський, все це лайно собаче, яке лилося таким просто потоком. І головне ж, ми пам'ятаємо меседж головної команди, яка прийшла до влади, яка словами тодішнього, до речі, керівника ОП ще не Єрмака, Андрія Богдана, сказала, що, по-перше, журналісти говно, вони нам не нужны, ми тут все будемо, типа, самі рішати. І самі вони почали рішати не в якомусь там Фейсбуці парахабоцькому, як вони казали, а в Телеграмі. Я не правий, ну, от з точки зору, коли воно з'явилося, і хто почав це от просувати? Дуже схожі думки у мене виникають, і не тільки у мене, дуже багатьох, багато людей помітили, що сплеск в популярності Телеграму в Україні стався десь приблизно з 19-го року. Я це пов'язую з тим, що під час передвиборчої кампанії, от та політична партія, яка зараз є владою, вони широко застосовували цей продукт. Паралельно Дуров інвестував багато коштів, попри те, що він каже, що він ні копійки не витратив. Насправді це маніпуляція і брехня, тому що там реально великі мільйони в просування в Україні. Так, може, це не він витратив, а ті, хто йому ці гроші дали. Може, він і не бреше, це не його гроші були. Не виключено, не виключено. Так ось, да. Я так думаю, що ну, передвиборча кампанія була успішною. Виграли всі вибори, які можна було. Так. І, відповідно, а якщо це працює, то ми цей інструмент беремо, заберемо далі з собою. Це працює. Передвиборча кампанія показала, що Телеграм популярний, через Телеграм можна впливати. Угу. І тому, коли там кандидати в президенти, вони ж всі президенти. Да, так, звісно, у нас всі президенти. Всі президенти. Mm-hmm. От коли кандидати в президенти стали президентами, то вони забрали цей успішний інструмент з собою далі. Mm-hmm. І тепер у нас офіційний телеграм-канал в СБУ, у нас офіційний телеграм-канал ГУР Міністерства оборони, ну, відповідно всі Мінфін, Мінекономіки, і президент України, Офіс президента і все таке інше. Єдине, що ось у кого не бачив, це РНБО, немає телеграм-каналу. Ось, можливо, ще у когось є. Так. Але, ну, масовість просто вражає.
Я навіть намагався створити петицію про те, щоб в державних органах України заборонити використання телеграму в якості офіційного засобу як в Сполучених Штатах, комунікації. Ну, там... Не там TikTok, але Telegram... Франція та сама, Нідерланди, в багатьох країнах, в держслужбі, де там не про демократію, це вертикаль чисто, да? Це дуже просте організаційне, адміністративне рішення. Просто заборонити всім підлеглим органам використовувати це. Ну, то заходиш на сайт умовно там якогось Мінфіну, і там ми в соцмережах. Ось Фейсбук, ось Ютуб, ось Твіттер, ось Інстаграм і ось Телеграм. Просто мінус Телеграм, і все це робиться одним указом. Просто за навіть не день, за годину. Але ну, навіть цю петицію мені на офіс на сайті президента не дозволили. І інші люди намагалися її створити, теж заблоковано. І це свідчить, що в Телеграм, в поточній державній машині є досить вагомим інструментом, яким ну, користуються і будуть користуватися. І зверніть же увагу, а ВКонтакті однокласники внесли перелік санкцій і почали там провайдерам відповідні розпорядження, щоб блокувати. І у нас практично немає ВКонтакті однокласників. Да. Там, ну, стосовно юридичної сторони питання, там все не однозначно, а з технічної також блокування, недостатньо ресурсів в Україні, от повністю як Роскомнадзор. От такого потужного монстра у нас поки що немає. Це треба, щоб у нас, я так розумію, у кожного провайдера стояла от ця, як цей пристрій у них називається, який у них стоїть. Чорний ящик, да. Ну, який, через який, по суті, через який йде весь трафік. Тобто, так. На Росії створена потужна система, я ж кажу, це не стільки технічна, скільки правова система, організаційна, адміністративна. Да? Угу. Це росіяни будували її десятиріччям, і вони побудували її. От і СОРМИ, та система оперативно-розискних мероприятий. Вони побували на всіх рівнях, і на телекомунікаційному, і на провайдерів, і скрізь. Ну, відповідно, медіа всі захоплені. І вони побудували ось такий Роскомнадзор і, відповідно, систему розповсюдження інформації, блокування її розповсюдження і все таке інше. І у нас такого немає інструменту. І поки що начебто не планується, хоча інколи там якісь спроби відмічаються. Але хоча б внести Телеграм у санкційний список, як з ВКонтакті і однокласників, ну, це точно так. По-перше, влада покаже своє ставлення до повністю російського продукту. А по-друге, перестати використовувати в держструктурах. Це теж приклад, тому що звичайна людина, вона послухає там, ну, якогось умовного курсу, да, який розказує, чому Телеграм – це погано. Ну, може десь чимось погодиться, а потім заходить на сайт СБУ, сайт ГУР. Такого завгодно, президента, Кабміна, там, ОДА, ОВА. І дивиться, приєднуйтесь, довіряйте лише офіційним каналам, офіційний канал в Телеграмі. І тоді виникає думка, так, а що ж тоді, це ж держава Україна, це поважні інституції, це серйозні дяді-тьоті, які, мабуть, все порахували, всі ризики оцінили. Да. І вирішили, вони використовують, а що я не можу? Я проста людина, а ось ці поважні, високоповажні інституції, вони використовують, вони щось знають, вони щось рахували. Значить, це не так безпечно, як отой курсом ваш розказує. І насправді ні. Насправді ніхто там нічого не рахував. Це просто інструмент зручний, який використовується здебільшого в політичних цілях, внутрішньополітичних цілях. Як там додатковий інструмент комунікації, отримання інформації і так далі. Але, ну, очевидно ж, на поверхні лежить, що це повністю російський продукт, створений росіянином. У нього вся команда російська, сервери на Росії. Він же борець за свободу слова, як ви не розумієте. Він же, як це називається, лібертаріанець, прості господі, як ви не розумієте. До речі, ось це останнім часом, оце і ви на болотах стосовно фрі-дура. Та у нас теж. У нас теж вистачає долбодятлів, які теж ви, повірте, пане Костянтине, вас що, не прибігають в коментарі, не розказують, що ви СБУшне, яке ліж би все запретіть? Все менше, майже не залишилось. Дивно, да. Так. Так ось стосовно борець за свободу. Оце цікавий момент. Тому що ось буквально
там вчора чи позавчора злили якісь дані ФСБ, злив був, да? І там було, що протягом з 15 по 21 рік Дуров більше 50 разів бував на Росії. Який же ти борець за свободу? Який же ти втікач від режиму? Та ви що? Він просто як приватна особа їздив. Всі знають, що в Росії можна спокійно приїхати і поїхати. Але останній такий цвяшок, да, який пояснює ситуацію. 18 червня, ну, можу там дату точно сказати, 20-го року, в день Роскомнадзор оголошує про зняття обмежень на Телеграм. А в той самий день ввечері Паша Дуров сідає на літак у Петербурзі і летить кудись там в Європу. Вилітає. Ну, тобто півдня пройшло. Тобто він прилетів, перейшов вопрос. Перейшов вопрос. Да, забанив канали Навального, всіх там опозиціонерів. І після цього, да, видалили це умне голосування чи щось там таке. Да. А після того ще було там і солдатські матері, якісь були об'єднання, канали видалення. І після цього була заява офіційна Телеграму, що Телеграм співпрацює з урядами щодо боротьби з екстремізмом, тероризмом, причому слово екстремізм використовується лише за поребриком, більше якось його більше. Ніде. Ось тероризм, так. І Дурова спеціально уточнили тоді ще. І що, і з російським урядом співпрацюєте? Він каже, так, ну, так. Да. Тому ось цей образ такого собі борцуна, він розсипався ось просто на днях, коли всі кремлівські політики, зет-блогери, всі писали за нього. Всі навіть опозиціонери, лібертаріанці, чи як, ліберали. Я їх лібердой називаю. Ліберасти, каже хтось. Вони усі кинулися підтримувати Дурова. Фрідуров, за свободу слова. Причому за свободу слова топлять люди, які свободи та толком вже і забули, що воно таке. І люди, які живуть на Росії, де свободи взагалі немає. Да? Всі бояться щось косо подивитися на владу. Як можна топити за свободу слова, якщо ти навіть і толком не знаєш, що воно таке. Добре, зараз ми договоримо це, а потім я думаю, що ми другій половині з паном Костянтином попробуємо вас впевнити ще раз, черговий раз, хто буде це перший раз слухати, про те, що таке Телеграм і чому це дуже небезпечно, і як це може проявлятися, і яким чином російські спецслужби через нього діють. Але для того, щоб цю ситуацію, яка зараз складається, тобто... Мені просто дуже цікаво, як вам здається, це може закінчитися? Ну, якби закриттям Телеграму це ж не закінчиться. Чи це ще Дуров комусь продасть його? Чи Дуров видасть ключі, наприклад, кому, правда, видасть ключі? Французам чи ще комусь? Чи його видадуть американцям, наприклад? Чи що там? Він стане Джуліаном Асанжем 2, там, чи яким-небудь Сноуденом? Що ж, чим це може закінчитися, як вам здається, те, що зараз є? Дуров не борець і не боїць. Дуров завжди схильний домовлятися. І я думаю, що це його боротьба Роскомнадзора проти Телеграма, це було величезною виставою. Так, звісно, я спецоперацією 100%. Тому сам по собі Дуров, він не схильний до героїзму. Угу. Тим більше, що можливо там ще. Ну, росіяни ж показали, як вони з героями незгодними з ними 100%. Розправляються, вбивають фізично. Тому, скоріш за все, буде якась угода. Безумовно, не може бути там будь-яка система правосуддя, в тому числі навіть у найдемократичніших країнах, типу Франції, з їхніми столітніми традиціями судочинства, одними з найкращими в Європі, да? Ну, французькі революції, скільки їх було, і вони всі стосувалися так чи інакше становлення демократії. І внаслідок чого є те, що є зараз. Але менше з тим, існувати поза контекстом геополітики і взагалі зовнішньої внутрішньої політики ніхто не може. Ні в жодній країні, всі ми знаємо, навіть найдемократичніший. Тому це, я впевнений, що буде якась угода. Я впевнений, що Дурова не посадять, тим більше на обіцяні 20 років. Це абсолютно... Тобто він відмовиться від французького громадянства, що-то підпишет, напевно, ми не знаємо, і...
Благосвоює. Ну, не знаю, як він взагалі отримав громадянство, чи знає, наприклад, він французьку мову. Я думаю, що це щось ближче там. Ну, деякі країни пропонують громадянство за інвестиції. Ну, золотий парашут, так званий. Так, ти платиш так. І получаєш паспортець. Ось. Але питання у тому, що можливо, це буде угода не з Францією, а з Заходом у особі Франції через Францію. Так? Тому що про що? От про що? Насуваються президентські вибори в США, за яким слідкує увесь світ. І давайте тепер повернемося в 2016 рік, коли через Фейсбук організовували величезні бета-ферми, які впливали на виборців США. І, можливо, завдяки цьому вибрали того президента, якого вибрали тоді. Так? І після цього у Марка Закерберга, якого чомусь у нас називають Цукербергом, Закерберг англійською вимовляється, були дуже неприємні часи, коли він давав свідчення в Конгресі. Нікому це не сподобається. І після того у Фейсбуці почалися просто драконівські заходи щодо модерації контенту, щодо стоп-слів, щодо виділення фейкових аккаунтів, щодо там переслідування бота-ферм. Можливо, якщо брати ту ситуацію, накласти її на те. У нас знов весь світ напередодні виборів США, тому що вибори США – це не тільки справа Америки, а усього світу, зокрема України, яка веде війну за виживання. Тому, можливо, таким чином хочуть мінімізувати вплив через Телеграм. Хоча, наприклад, в тій самій Америці мало хто знає, що таке Телеграм. Абсолютно. В Західній Європі мало хто знає. Але є так званий глобальний південь, наприклад, Індія, де колосальна кількість користувачів Телеграма. Так. Іран, в якому колосальна кількість користувачів Телеграма. Це все, це геополітика. І, відповідно, через це можна впливати. І ми ж більше сконцентровані на власному виживанні країни, на власній війні. Але ось на Близькому Сході відбувається, ми знаємо, війна Ізраїля, по суті, проти Хамасу, Хізболи, Ірана. І там теж ракетні обстріли, теж по 300 ракет за день прилітає, до речі. І ми якось випускаємо це з виду. Ну, у нас тут своїх проблем з ракетами вистачає. Але менше з тим, можливо, це буде якась угода. Чим вона закінчиться, важко сказати, наскільки налякають вашу. Або хто сильніше його налякає? Росіяни новичком умовним, так? Або Захід санкціями, блокуваннями і так далі. Тобто, з одного боку, він втрачатиме величезні гроші там, і розповсюдження, і може вся його карточний будиночок розвалитися просто-напросто. З іншого боку, кровожерливі росіяни з їхніми вбивцями. Складно сказати, але, скоріш за все, буде якийсь компроміс, тому що Дуров, він не боїться, він все розкаже. Все розкаже. Все, що знає, які там були, про що домовлявся з росіянами сьогодні, на днях, про що домовлявся у 2018-му, 20-му роках, все вилежить, як зайчик. І тоді вже будуть якісь на столі якісь розглядатися варіанти. Я думаю, що ні ми цього не можемо передбачити, ні сам Дуров, ні французи, ні американці, ніхто. Поки що, ось сьогодні, як кажете, повезли його на суд. Ну, це така формальна сторона. Я думаю, що йому запобіжний захід там, або тримання під вартою, або домашній арешт, або іще щось. Я думаю, це суд, це ж попередній про запобіжний захід, скоріш за все. Ні, звісно, так. І ось якщо він вже щось толково свою користь показав, то це буде доволі м'який, наприклад, там домашній арешт. Щодо Телеграму, ще одна цікава історія. Я просто в багатьох медіа західних читав, що цілком можливо одним з головних пунктів є те, що Росія могла використовувати криптовалюту, яку Телеграм дуже активно почав просувати тон, для того, щоб виводити і заводити величезні кошти в обхід санкцій. Як вам здається, це є підстави під таким твердженням? Безумовно, тут є про що поговорити, обговорити. І така версія має право на існування цілком. Дуров намагався запустити тон ще у 2019 році. Але
Американська комісія з цінних паперів не пропустила його. Заблокувала. Ну, там щось півроку розглядала, вивчала і не дозволила йому. А він вже під це все набрав купу там щось півтора ярда доларів. І відповідно інвестори в нього запитують: Паша, так, а бабки де? А як? А що? Паша летить в Росію. І щось там у нього, якісь там були зустрічі, після якої він до своїх західних інвесторів звертається і каже: так, все, хлопці, я все віддам. Ну, тобто, він би в житті їх не віддав, але раптом після перемовин на Росії гроші в нього з'явилися, і він розрахувався з інвесторами. Ну, тобто, той ну, це ще там 5 років тому було, да? А зараз цього літа він знов трошки по-іншому, то був тон, Telegram Open Network, здається. А зараз тон коін, да? Тобто монета коін, монета тон, але все одно тон. І не зрозуміло, яким чином він зараз вирішив це йти. Я так розумію, що це Америки точно не стосуватиметься. Хоча, якщо якийсь американець на території Америки завантажить собі Telegram, а там буде ці монети, то відповідно американські органи влади матимуть усі права заблокувати його, захищати інтереси. Так, і якщо там іще, а ми ж всі знаємо, що будь-яка операція з доларами в будь-якій країні світу, якщо у вас на рахунку якийсь хоч один цент американський, все, це юрисдикція Міністерства фінансів США з їхніми айсами і та іншими рексами там, да? І вони просто дуже ефективні з цим. А як мені оце поки що невідомо, як це працюватиме. Ну, тобто, да, умовними одиницями можна обмінюватися між собою, будь ласка, будь-яка криптовалюта – це про довіру до неї, до організаторів завжди. Ну, тобто, це ніщо, да, це якісь в мережі якісь віртуальні файлики, по суті, да, маленькі оці. Просто якщо ти довіряєш BTC, класичному біткоїну, да, і це децентралізований блокчейн, величезний, колосальний, де десятки тисяч співвласників і людей, які там опосередковано контролюють ці ланцюжки, то це одна тема. Вона завоювала свою довіру і вона вже така дуже стійка. А кожна нова криптовалюта, яких з'явилося за останні там років 10, ну, сотні, так? Більше половини з яких там здохла буквально через місяць. Тобто, ну, по принципу піраміди, зібрали гроші, обнав і в ліс, тихенько пішли. І тому кожна нова криптовалюта, в час, коли бум криптовалют, вона виникає підозри, викликає підозри. Тому що велика частинка довіри до того, хто, якщо це невідома компанія, каже: ура, ми запустили власну криптовалюту, купляйте у нас. Серйозні покупці туди не підуть. А ось коли така відома, ну, принаймні серед користувачів Телеграму, фігура заявляє про випуск криптовалюти, їй вірять відповідно користувачі, тим більше удобно, як вони кажуть, да? Прямо в Телеграмі і так далі. Яким чином, ну, криптовалюта – це добре, да? Коли обмінюватися якісь за послуги, ти мені там 0,5 того, а я тобі там щось, якийсь продукт, ну, якщо ви вірите і довіряєте валюті, криптовалюті цій, це ок. Але завжди існує питання виводу криптовалюти в фіат, в реальні гроші. В живі там гривні, долари, євро, все що завгодно. І ось на цьому етапі виникають усі юридичні проблеми для цієї криптовалюти, тому що по-справжньому в жодній демократичній країні не легалізована криптовалюта, і завжди виникатимуть складні питання до банків, які її приймають і обмінюють на фіат. Тому що дуже часто це брудні гроші від, перш за все, наркотрафіку, якому нема куди дівати ось цей чорний нал величезних. Ну, хто дивився там про Ескобара, всякі серіали, знає, яка це величезна проблема для наркобанд легалізувати кошти. Тому не виключається, що через, з урахуванням того, що Штати точно заборонять оцей новий тонкоін, це може бути проєкт принаймні погоджений з Кремлем. Щоб через, начебто, цю криптовалюту вони будуть її там масово скупляти,
І потім начебто легітимні, легальні користувачі Телеграму в Європі будуть обмінювати її на кеш, який там буде потім якось легалізуватися, або можна буде там ті самі поставки дронів в Китаї купляти. І все таке. Тому версія цілком робоча, і, можливо, вона десь за кулісами і звучить. Формально у нас там є 12 пунктів звинувачень, які ми ще, що суд сьогодні вирішить, я думаю, що він візьме все це до уваги. Але проблема криптовалюти, можливо, не найголовніша, але вона також явно проговорюватися буде, або вже проговорилася. А так чи інакше, з урахуванням того, що криптовалюти – це завжди про довіру, завжди, перш за все, а вже потім про якісь технічні речі, то з урахуванням цієї ситуації, мабуть, будуть проблеми цієї криптовалюти, оскільки ідеолог за ґратами сидить, невідома його доля, а ось ця невизначеність у питаннях криптовалюти – це ризик. Ризик не маленький. Звісно, якщо ви відчайдух, то можете інвестувати і отримати там 10 тисяч відсотків потім з цьому, а може все і прогорить. Тому ризиків дуже великі. Я думаю, що як і доля самого Телеграма, і цієї криптовалюти Тон, вона поки що на паузі. Для, так скажімо, останнього, щоб люди просто розуміли, як вам здається, з самого початку це, ну, от, умовно кажучи, Павел Дуров – це просто хороший бізнесмен, який свого часу там нормально піднявся на ВКонтактіки, а потім, так скажімо, хтось вирішив увійти в долю, і далі почалась історія з Телеграм. Тобто мені цікаво, як це було. Тобто чи це в кабінеті товариш майор сел, придумав, що давайте ми от как бы загніваючий Запад, пусть загнівається ще більше. Хто у нас тут може бути? От на тобі денюжку, іди роботи. Чи все-таки просто к нему прийшли, сказали, а тепер ти працюєш з нами. От як вам здається, що було першим поштовхом? Я багато років відслідковую усе, що пов'язано навколо Телеграму, і у моїй голові теорія приблизно така, що коли у Дурова в 17-му, то є це році, віджали ВКонтакті, ну, тобто тоді російська влада там не заглядувала там далеко, просто олігархи, просто бандити, пітерська шпана, яка стала, отримала величезну владу. І як оці всі чекіста-бандити, як у тому старому анекдоті, що тобі там бандит каже бізнесмену, що тебе все життя вчили додавати і помножувати, а мене віднімати і ділити. Mm-hmm. Тобто чекісти та бандити, вони віднімати і ділити тільки, так? Вони бачать, що о, ВКонтакті, о, популярно, монетизується, багато там мільйони людей. Ну, взяли і віджали. Ну, дали йому якісь такі гроші, і він був дуже ображений на все це. І навіть сам Дуров розказував, що коли до нього ломилися, ламали йому двері у квартиру, він вже тоді прийшла, начебто, йому в голову думка, що створити незалежний месенджер. Взяв, ну, віддали йому якісь гроші, ну добре, хоч живий виїхав із грошима. Ну, це важливий момент, розумієте, він виїжджав дійсно, як ви описуєте, чи це була частина вже певної угоди, що дзвіть, дядя, ти тут не шебуршись, не мішай, все одно це наше. А ми тобі поможемо. Ну, звісно, определенні условічка будуть, але ти, типа, будеш красавчик. Так я думав ось до подій цього серпня. Uh-huh. А тепер я трошки переглянув і от свою, як ви це бачите, ретроспективу. Я так думаю, що тоді, в 17-му році, це був просто тупо віджим, і на тобі п'ятак на водку, і пішов оцідовон. Він взяв, поїхав ображений і почав щось робити. Щось робить, у нього вже зародився ідея, і він почав її реалізовувати, і грошей йому на це на першому етапі вистачало. Але, ну, Дуров, попри все, він талановитий організатор. Я не знаю там стосовно бізнесмен, тому що Телеграму зовсім постійно не вистачає грошей, постійно він якомусь там шукає десь інвестиції в цього. Але як організатор просто талановитий. Угу. І він зміг реалізувати цю ідею, більше того, довести її до досить таки успішного реалізації і розповсюдження. І отут опять підключився товариш майор. І ось тут. А я думаю, що якраз приблизно в ці роки російські чекісти почали вже серйозно задумуватись про власний національний меседж. Тому що вони ж параноїки, вони ж, ну, КДБшники. Звісно. І вони свято вірять до сих пір, що в усіх сигналах, трімах, в усіх ватсапах
американська НБА, ЦРУ, вони все можуть читати, вони все переглядають. Тобто у них оця, оцей чекіський КДБшний погляд, він превалює. І вони все свято вірять і не сумніваються. Там система ешелон і купа різної там конспірології. Можливо, частково це правда, але точно не так, як вони собі уявляють. Набагато менше, тому що вони ж по собі рівняють, що у нас тут імперія, у нас тут охранка, і тут ми всім розказуємо, як жити, як у демократичному світі влаштовані. Вони дуже слабо орієнтуються, вони навіть в Україні не знали, як це працює, коли планували вторгнення. Навіть в Україні вони не знали. Так ось, тобто ця параноя у них давно, і тому вони вирішили, вже багато років ведуться роботи, створення власної криптографії і створення відповідного месенджера. Але, як це постійно буває на Росії, гроші майже всі вкрали. Тобто усі ці нано, чи як там центри, як вони там називаються, вони гроші споживають, а результатів нема. А тут вони бачать, що хлопчик дура, якого випустили на пільгових умовах, можна сказати, бо ні новічок, ні самогубство, нічого такого з ним не сталося. Навіть денюжку дали по собівартості, да? І якусь грошики якісь дали, явно менш, ніж міг би він там отримати, але дали. А тут у нього вийшло, і вони бачать, що це працює, і він криптографічний протокол свій, власне, розробив. Тобто він не взяв СХ, там оці АЕС, сигналівські протоколи, там, він їх не брав, тому що досі гуляє по мережі конспірологія, що там АНБ має чорні ходи, бекдори там, і так далі. Ви думаєте, не це конспірологія? Що... Я думаю, що це правда. Можливо, не виключено. Але менше з тим, Паша ж він росіянин, так? І він там вже дихає цією параною, і він розробив свій власний. Угу. Нікому не показує. Якщо сигналівські протоколи, які використовуються і в WhatsApp, і в Viber, і в Signal, і в усіх, він публічний і відкритий. Кожен фахівець може прийти, подивитися, перевірити, що там все в порядку. І це роблять постійно люди. Mm-hmm. То МТ-Прото, цей протокол Телеграма криптографічний, він закритий. Паша його нікому не показує. І це викликає безліч різних теорій, чому він його ховає. Якщо він такий надійний, покажи всім. Він просто відмовляється. От відмовляється і все. Він якісь частинки там показує, імітує відкритість і публічність, але насправді сорс-кода там ніякого немає. Він повністю закритий. Можливо, через те, що під час його створення були якісь ФСБшні наработки, напрацювання, застосовані. Можливо, якісь уже там якісь гости реалізовувалися, чи якісь криптографи кремлівські там контролювали, чи, можливо, вони вже пізніше приєдналися. Але, судячи з того, що відбувається на болотах, істерика, да, оцей фонтан лайна навколо секретних чатів, то цілком можливо, згідно моєї теорії, що на певному етапі вони стали використовувати ось ці секретні чати, ту частину Телеграму, використовувати як внутрішній месенджер, як між чиновниками в армії, в рамках там політичних то всіх правлячих еліт, вони використовували якраз тому, що цей протокол він не оснований на примітивах, на базисі американських криптографічних технік, методів, процедур, там, протоколів, а повністю написаний під контролем Паші і його людьми. І відповідно, скоріш за все, судячи з останніх всіх цих скаженої реакції і паніки, то це дійсно вони секретні чати використовували в якості внутрішнього месенджера. Тому що розробляти свій власний месенджер за своєю власною криптографією, це позбавлено сенсу, це роки і це мільярди доларів насправді, щоб якісно зробити результати. То вони це зрозуміли, тобто роками пиляли на це гроші, бачать, що гроші йдуть в пісок. І вирішили, а тут Паша, дешеве сердито, ми його зараз прижмемо к ногтю, відіжмемо у нього частинку, ці секретні чати і МТ-Прото протокол, і будемо використовувати. Скоріш за все, десь приблизно так було, але я думаю, що спочатку Дуров це все створив,
запустив, протестував на живих користувачах, там побачив, як це працює чи не працює, аж потім до нього прийшов товариш майор з Кремля. Скоріше за все, десь так. Зрозумів. Ну, на мою скромну думку. Ну, але я просто значу, що по всій мережі телеграм-каналів пройшла навіть така цитата, що фактично Дуров – це головний связіст російської армії. Начальник зв'язі ВСРФ. Да. Тому, як би, не бачу сенсу не довіряти ворогу в даному сенсі. Тому, мені здається, все, що відбувається, це одно дуже добре. А як це вплине на Україну, на нас і так далі? Враховуючи, понятно, є позиція президента Зеленського, який вчора прямо сказав, що типа арест Дурова ніяким чином на роботу телеграму в Україні не вплине. Понятне діло, коли у тебе в офісі президента сидять подалекі ЄКО, ясен пень, що нічого вони з ним робити не будуть. Це очевидно. Але в цілому, от як це вплине? Може, нарешті люди почнуть думати, чи якось, ну, не всі, звісно, понятно, але ну, якось звернуть увагу, що щось не все так однозначно, нам наверху лучше знають. Безумовно, вплине, і я впевнений, що позитивно. Поясніть, яким чином? Ну, по-перше, виникає далеко не нульовий ризик того, що Телеграм просто може вимкнутися. І, до речі, прецеденти були, коли місяць чи два тому на півдня вимкнулися телеграм-канали ГУР, СБУ і ще двох десятків, пам'ятаєте, да, державних установ. Просто вимкнулися і все. Нос не про ніхто нічого. Пишіть, дзвоніть в Телеграм, він не відповідає. А потім раз і вімкнулося. І якось воно це і прокомуніковано було якось там. Це якраз було чомусь синхронізовано з моментом, коли піднялася хвиля про необхідність регуляції Телеграму в Україні. Так. От так, цікаво. Говорили про те, що це відповідь Паші Дурова, що він про це почув і вимкнув, і хтось йому розказав. Ну, таке. А сказали, що це потім... Ні-ні-ні, то у нас просто ошибка, хто-то там заснув на клавіатурі і не там F5 нажав, там, чи що він там, F12 нажав, да? Тому, так, не ілюзорна можливість, ну, наприклад, якщо Дурова будуть, наприклад, суд там постановить 2 місяці тримати в СІЗО французьку. Ну, от, наприклад. Ось, наприклад. Це означає, що у Телеграма виникають величезні проблеми. Чому? В принципі, Дуров не безпосередньо не керує компанією, там є кому керувати, і в тому числі його брату Ніколаю. І команда там, все воно налагоджено, все сервери працюють, люди там працюють, все. Але гроші, фінансування. Дуров же ж, він як засновник, як ідеолог, та? Він постійно шукав на це гроші, і він їх знаходив. Угу. А сервери, якщо за них не платити, з дата-центрам чи орендованим серверам за канали, все це коштує гроші, грошей немаленьких, і доменні імена, і купа-купа всякого технічного стафу. А якщо не платити, просто вимкнеться і все. Да. Так само, як і людям, якщо їм не платити, які б вони не були патріотами Росіюшки, задурно мало хто місяць може попрацюють, але 2 навряд чи. Підуть шукати собі. Так а що, від особистої присутності Дурова залежить, наскільки працює Телеграм? Без його підпису не буде оперативної діяльності? Без нього все працює, але ще раз кажу, він шукає гроші. А сидячи в французькому СІЗО, складно проводити зустрічі з інвесторами, презентаціями. Ну, так а які презентації? Що, в Телеграмі зараз нема прямо якоїсь оперативної суми на певну кількість місяців? Оперативна є, я ж кажу, залежить від того, як довго він там буде знаходитися. Крім чисто репутаційного ефекту, що засновник сидить в тюрмі. Вибачте, хто буде давати це, вкладати це гроші. Алішер Усманов, як обично. Можливо, да, підключиться. Тобто воно буде працювати без Дурова, але все ж таки вплив у нього є, але в тюрмі досить обмежені можливості. І керувати компанію, тому що віддалено не всі питання можна вирішити, якщо йому взагалі буде можливість доступу в інтернет, наприклад. Хто знає, як це у Франції обмежується чи не обмежується. Ну як, взяти телефон, не дадуть, і все, і до побачення. Ну так, пиши на бумажки адвокату, давай. Тому, якщо, наприклад, його під заставу випустять сьогодні, то можливо, навряд чи якось там це відобразиться. Ну, репутаційні ризики залишаються. Інвестори міжнародні, західні, навряд чи до цього підуть. Але ж у нього є поважні інвестори за поребриками з безкінченними мільярдами якимось там, так? Да?
Але знов таки, чи дозволять йому взяти ці гроші, наприклад, чи не арештують його рахунки, якусь. І знов таки, якщо це буде міжнародний ордер, наприклад, на блокування серверів в дата-центрах, в тому ж самому Амстердамі, Франкфурті, найбільші дата-центри Європи, там в Санкт-Петербургі, в Америці, ну, Санкт-Петербург то таке, то дрібнички на фоні того самого Амстердаму, де хоститься півсвіту, правильно, да? А може бути і таке рішення, тобто, якщо Паша думає, що він на дурачка пропетляє, як завжди, то, мабуть, що ні. Якщо французи вже пішли на такий серйозний крок, мабуть, вони на кілька кроків наперед подумали і, мабуть, з партнерами порадилися. Тобто, тому, можна сказати, що починається закат Телеграма по-любому. Я сподіваюся на це, але точно не найкращі часи і точно для Телеграму стане гірше. Можливі перебої його роботі аж до повної зупинки, в залежності від того, наскільки погано в Паші будуть справи і наскільки там росіяни побояться, ну, не будуть з якихось причин вкладати, вливати всі гроші, тим більше це в прірву, да? Це просто віддаєш і нічого не отримуєш взамін, це на лише ідеологічні якісь штуки, наприклад, так? Чи піде Дуров на загострення, чи буде він там принципово, в залежності, що йому скажуть його кремлівські товариші, що йому скажуть у Франції, і які ще будуть непублічні там меседжі до нього доведені, що якщо ти бикуєш, то буде тобі ось і ось. І не буде тобі життя, будеш там на курортах Краснодарського краю. І що, він дасть доступ, наприклад, американським спецслужбам до Телеграму, наприклад, чи там ще комусь? Скоріш за все. Скоріш за все, це буде такий самий доступ, як він дав до ФСБ або щось типу такого. Можливо, до ради директорів ведуть представника Заходу, який там буде, там, типу, наглядову раду створять, там, да? Яка буде впливати на рішення, чи примусять акціонувати. Ну, до речі, Дуров давно хоче вийти на IPO, але йому не дозволяють, тому що, ну, процедура IPO передбачає для потенційного інвестора відкрити всю бухгалтерію. Ну, прозорість повну, да. Повну прозорість. Дуров ніколи на це не піде. Тому він петляє як тільки може, як тільки хоче. Ну, аби цього уникнути, тому в нього такі мутні аукціони, які контакти з росіянами. Тому складні часи наступають, принаймні так. Я б особисто хотів, щоб Телеграм взагалі зникнув, тому що я думаю, що полагодити його неможливо. Це пофарбувати і викинути хіба що. Да? Це найкраще. А насправді альтернатив йому існує. Без... Мільйони вагони, маленька тележка. Вибачте, що цитую радянське кіно, ну я вже старий, можу собі дозволити, але тут правда, фільм-то був геніальний, хоч людина, яка його зняла, повне говно. Я про «Собаче серце», де Шаріка говорить таку фразу: «А де ж я харчуватися буду?» Це я про те, що зараз, напевно, думають в офісі президента з приводу заборони телеграми. Кстати, образ, мені здається, дуже правильний, дотичний. Костянтин Корсун, кіберексперт, полковник запасу. Дякую вам дуже за те, що ви так все докладно пояснили. Ну, а ви, друзі, ще раз дуже уважно подумайте, для чого ви кожен день, більшість з вас, читаєте новості із Телеграма. От просто подумайте про це. Раз от в житті. Прямо, мені здається, для цього дуже настав час. Дякую за увагу, побачимось, почуємось.